виконання протоколу доручень нами було проведено інвентаризацію оформленого одягу, його наявність та стан. Виявлено 39 комплектів, які застаріли, їх було оперативно списано. І виявлено в наявності нового оформленого літнього одягу 35 комплектів для дівчат і 65 для хлопчиків. Ми поставили мету забезпечити 125 комплектів оформленого літнього та зимового одягу. Вже завезли, я не буду перераховувати, в доповіді воно є, певну кількість закупили і літнього, і зимнього. Ви зараз бачите, як виглядають діти на посту номер 1. Ну, зимовий, звичайно, просто для демонстрації наділи, щоб побачити, як він виглядає. І додатково 25 комплектів ми очікуємо до кінця червня. На сьогодні в нас забезпечені караули із змінним одягом і основним комплектом. Тобто школа змінюється, наступна отримує новий комплект одягу. И обеспечены они и утюгами, и отпаривателями. То есть, ну, на сегодняшний день они обеспечены всем необходимым.